вийшов із центру допомоги учасникам АТО і викрав машину із овочами. У Луцьку судять молодого чоловіка, який захищав батьківщину на Сході. Ну а згодом після війни повернувся додому і звернувся по допомогу до спеціалістів. Проте психологічна реабілітація хлопцю не дуже допомогла. Як виявляється, молодик хильнув зайвого і з дуру викрав автомобіль, завантажений помідорами та огірками. За таку витівку горе-викрадачу світить, звісно, термін, але найцікавіше у цій історії те, що коли це сталося, він перебував у центрі допомоги учасникам АТО. А зокрема, як він сам стверджує, проживав там кілька тижнів. Зараз в мене буде апеляційний суд, тримання під вартою. Чи домашній арешт, чи тримання під вартою в слідчому ізоляторі. Що зробили? Гнав автомобіль. Чому були в Луцьку? От ви, я знаю, проживаєте в Червонограді, так? Потрапили до Луцьку? Мені побратими підказали центр реабілітації. Який? Там психолог, фамілія Звєрєва, допомагає там безплатно, там звертаються всі учасники, хто пройшов бойові дії на Сході України. А ви воювали на Сході, так? Ну. А коли, в який період часу? 19-й, 20-й, 21-й. Як вам прийшла така ідея? Не знаю. Я випив. Якось так воно само вийшло. Юрій зніжено розповідає про свої пригоди. Про вчинок, звісно, шкодує, але мораль до закону не припишеш. Сьогодні хлопця мало не запроторили за грати за ту злощасну машину. Запитуємося, що за реабілітацію хлопець проходив у центрі допомоги учасникам АТО? Адже по факту це не є лікувальний заклад. Але співрозмовник ділиться подробицями. Каже, його таки лікували там цілих 2 тижні. Так як? Чистка організму проходилася повністю, з психологом говорив. Ну і в мене так були проблеми з ногами, то мені сухожилля повправляли. А де знаходиться той центр? Ви хоч не місцеве, але ще пам'ятаєте? Пам'ятаю. Привокзальна 12. Ви там якось проживали на той момент? Так, я там проживав в центрі. А як лікування? От як відбувається лікування? Ви якось прокидаєтесь, да? От який графік, скажімо так? Є якийсь графік, режим? Ну, та графік завжди всюди є. От прокинулись, пішли поспілкувалися з психологом. Як відбувається чистка? Що робить? Ну це хто алкоголь вживав. Я як вживав алкоголь, прокапували, щоб вивезти. Це дороговартісне. В принципі, це не є дешеве, так? Ну, такого вигляду лікування і чистка. Ну так. Скільки обходилося? Безкоштовно. Сама Олена Звєрєва від цього пацієнта відхрещується. Мовляв, був такий, але в центрі не проживав. 15.06. Мені зателефонували з міської в управління ОМВС і попросили заїхати, тому що у них перебуває у відділку Ших Юрій Вікторович, 1992 року народження, Львівська область, Сокальський район, село Велике, вулиця Підбужна, 1-8. Це те, що він розповів про себе. Його документів я не бачила. В нього було посвідчення добровольчого корпусу ДУК. І більше нічого. Ми його забрали на центр, так як він був в алкогольному сп'янінні, і він розповідав про те, що він десь там в гаражі з'ясовував відносини з якимось там чоловіком. Ми його завезли на наркодиспансер, в якому він пробув аж раптом, напевно, добу. Самовільно його покинув. Ну, а тут він був в цьому центрі, ночував? На центрі він провів одну ніч. А ви там ночували? Так. У вас там було закріплене місце за вами? Так, кімната. Ага. Скільки там можна перебувати максимально?
Я навіть точно не скажу, не знаю. Ага, тобто не ставили якогось такого будь скільки захочеш? Не, не було там, скільки там часу ти маєш бути. Там тримають таких, які дійсно хочуть щось лікуватися, щось цей там, ну, звертаються різні. Є ще психологічна допомога їм потрібна. Декому є багато, що вживають алкоголь, щоб якось, ну, лікування від того алкоголізму. Що це за центр і яку тут допомогу отримують, спробували дізнатися і ми. Запиленими коридорами простягається різкий запах цигарок. Тут наразі є один відвідувач, який звернувся по допомогу. Він спить у кімнаті, на дверях якої написано «Масаж». У приміщенні двоє чоловіків. Вони тут, схоже, працюють. В цьому центрі 5 кімнат. На низу – душова кабіна та туалет. Там без камери, от, кімната відпочинку. Інтернет, телевізор, всі умови. Ага, це тут проходить реабілітація, так? Це не центр реабілітації, це центр допомоги. Тут не реабілітаційний, не реабілітаційний центр. А скажіть, будь ласка, от центр допомоги, от яку допомогу саме надають? Психологічну, допомагають пішло десь на роботу, медичну, оформити документи. Влаштуватися на лікування в шпиталь і тому подібне. А ну а тут де помитися? Все є на першому поверсі, душова кабіна. У Волинському обласному центрі соціальних служб нам повідомили, тут офіційно оформлено 6 людей. Можете нам сказати, що розпис? Можу. Ну, почну з водія. Водій, 2 системних адміністратори, практичний психолог, заступник начальника відділу і начальник відділу. Ага, а відділ якого? Відділ називається відділ соціально-психологічної допомоги, в якому створена оця мобільна бригада. Чи може цей центр, ну, як би, чи надавати такі послуги, як лікування? Чи може там він, наприклад, ночувати, проживання, ну, в такому розумінні? Зрозуміло. Значить, цей центр безпосередньо лікувальних послуг не надає, але він сприяє в лікуванню. І в випадку термінового влаштування учасника АТО чи члена сімей в лікарню, вони, відповідно, виїжджають і влаштовують його в лікарню. На рахунок проживання, якщо є необхідність, вони також влаштовують на проживання. У нас є центр соціально-психологічної допомоги такий окремий, де можуть проживати там люди, які потрапили в складні життєві обставини. Але там, в цьому центрі? В тому центрі ні. То, а можна вас запитати, от бюджет цього, ну, наприклад, місячний бюджет, от, на зарплати, на утримання цього приміщення? В нас окремо на утримання даного приміщення не виділені кошти. Безпосередньо в центрі, тому що вони на зарплату виділені кошти. Ну, вони такі ж самі, як і практично в усіх структурах комунальних. Ну, я грубо скажу, що це фактично всіх мінімальна заробітна плата, але є доплати там за стаж роботи, за шкідливість роботи, то там в такому плані. І воно доплачується. Тобто це дуже невеликі заробітні плати. Мене просто, от ви казали про штатний розпис, і мене здивувало, що там 2 системних адміністратори. Якщо ти пройшов ту війну, то ти можеш краще працювати і надати допомогу іншому учаснику антитерористичної операції. І вони більш прислухаються. Тому ми ці системні адміністрації, які не мають вищої освіти, вони працюють як адміністратори. Власне, нам вдалося поспілкуватися з персоналом цього закладу. Олена Владиславівна люб'язно погодилася дати нам коментарі, але прийшла не сама. Психолог прибула з атовцями. Аби пролити світло на роботу центру, пояснюємо, ці люди на чолі з пані Оленою виїжджають на виклики до бійців, які потребують допомоги. Фактично про ці виклики ми можемо дізнатися в соцмереж, адже Олена Звєрєва іноді пише про такі події на своїй сторінці у Фейсбук. Ми не можемо сказати, хто з цих чоловіків оформлений офіційно на роботу, а хто працює на волонтерських засадах, адже розмова плавно перейшла за рамки адекватності. Кімната забита кремезними чоловіками. Про що говорять, мало розуміємо. Ви сьогодні прислали хлопчика-сироту після операції сюди.
Я по що? Якого? По яку допомогу? Що до вас пішов за ларьок? От на витрання вам завідси вийшов. Ви за Україну. Ви спочували, ви спочували, що чи дурні проти України. Він наш стажер. Ми були троє в другий раз. Не з якого хлопчика завжди з нами не було. Ну не розказуй, друже. Ви, я вам просто перебільшуєте. Я не перебільшую. Ви думаєте, що я на Львові будуть діти на Львові? Ви думаєте, що звідчика? Спостереження, докази. Будь ласка. Так. Докази, що років розвідки протужив. Навіть коли до журналістів кидаються мало не з кулаками, ми не лякаємось. Адже тут в кабінеті є дипломований психолог. Але згодом виявляється, що це не ті люди, які отримують допомогу, а ті, які самі її надають іншим. Ця група дешевше. Моя донька, яка до цієї структури має безпосереднє відношення. Допомагає тут у центрі і донька Олени Звєрєвої. Сама дівчина навчається у Франції, але, схоже, на канікулах займається доброю справою. Рятує захисників України від післявоєнної депресії. Його був дуже високий рівень ПТСР, і він міг би дійсно в стані афекту щось наробити, навіть з собою або своїми, знайомими. От заступник керівника Ліманов. Оце моя донька, яка цей центр разом зі мною створювала. Зазначимо, що центр реабілітації бійців АТО – це проект обласної державної адміністрації. І фінансується він за державні кошти. Як свідчить статистика, за останні кілька років дуже зросла кількість самогубств саме серед атовців. Відтак, реабілітація та медична допомога бійцям АТО – це тема номер один у воєнний час. Ну і, власне, у цьому питанні значну роль відіграє саме фаховість, щоб не доведи Боже, не зробити гірше. Наталка Поліщук, Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.